Ну, а цими днями по всьому світі відзначають своє професійне свято лялькарі. Як вже ми казали, ця традиція народилася лише у 2003 році за ініціативи іранського актора-лялькаря Джавада Зулфагаріхо. З цієї нагоди сніданок провів день у ляльковому театрі і запрошую вас у гості до казки разом з Оленою Федерейко. Пане водій, коли від'їжджаємо? Репетиція у розпалі. За декораціями шарварок. Змії і будинки співають, машини і роботи балакають, а кумедний професор з мишею взагалі замислили переворот. Отже, вимикаю машину загальної походи. Лялькова вистава «Королева доріг» – справжній трилер. Лише негідники та герої тут іграшкові. Актор Сергій Чуркін у постановці грає головного лиходія. Каже, з перевтіленням в образ проблем немає. Лялька допомагає. І тексти живуть не тільки во мені, але й в куклі. Якщо ми починаємо грати спектакль, от так просто вспомнити текст дуже важко. Але як тільки ти береш куклу в руки, он сам начинает рождаться. Після вистав та репетиції ляльки відпочивають у Бутафорській. Тут їх стільки, що відразу й не порахуєш. Але досвідчений лялькар своїх знаходить відразу. В'ячеслав вже встиг побувати і П'єро, і Вовком, і Пітером Пеном, а тепер перетворився на робота Деймена. Я ваш помічник у всіх складнощах і труднощах на дорозі. На дорозі. Новою лялькою актор натішитись не може. Ще пак, його Деймен – справжній ляльковий супермен. Це начебто кермо. І він на ньому так виїжджає. Рухається колесо, рухається голова праворуч-ліворуч і трансформуються ось так руки. Але й інші ляльки не ликом шиті. Всі як одна – гарні, чепурні і на всі випадки сцени. Це плоскі. Їх просто отак, отак от їх просто проносять по сцені. Актор іде, отак от несе по сцені. Тростяві трості. А то актора ж отут. Тому вона штокала, от шток. Тому вона називається штокала. А ще є планшетні, котрі актори тримають у руках, і всім знайомі маріонетки, які рухаються за шнурочки. Всю цю лялькову працю у театрі роблять у власній майстерні. Голова з пап'є-маше, решта з підручних матеріалів. У виробництві ляльок головне не складові, а результат. Темпер, фасадна краска, гуаш. Додаємо клей, тоді натяжиться. У ляльок дублерів немає, тому до кожної тут особливий підхід. Кукли теж якби требують угоди і знашуваються, і хочуть, тому що їх діти. За ними поухаживали, погладили, постирали їх, помили, підписали. Опрані, попрасовані, вмиті і намальовані ляльки знову відправляються на сцену розважати примхливу публіку. Знаєте, що мені більш за все подобається при готуванні кави? Мить, коли заварюєш і відчуваєш цей аромоксамид. Ну ось зараз я готовий привітати унікальних людей, які по-справжньому дбають про здоров'я не тільки дорослих, а й, головне, дітей. Доброго ранку вам. Отже, я хочу привітати, по-перше, це Меттью Гамагурн, а також Піт Бредлі. Good morning. Good morning, good morning. На сьогодні це найвідоміші голландці в Європі. Ну і у нас є директор програм Центру раннього розвитку.